Вітаю, 19 листопада, 19:00. Це означає, що час новин на телеканалі «Віта» про головні події середи вже за мить. Героям слава, але посмертна. Коаліціада – фініш. Книжковий сад розквіт у бібліотеці. Знову у Вінниці лунали вигуки героям слава, щоправда, крізь сльози. Місто прощалось з 35-річним підполковником Олександром Каплінським, який загинув поблизу Лисичанська. Нацгвардієць не вперше був у зоні АТО, вже скоро мав повернутися по ротації. От тільки додому його привезли під траурний марш. Як прощалися із бойовим побратимом, товариші, розкаже Ірина Дідух. Останню путь підполковника Олександра Каплінського проводили сотні вінничан, бойові побратими та друзі. Офіцер трагічно загинув 16 листопада поблизу населеного пункту Золоте Луганської області. Його життя обірвав гранатометний снаряд. Я особисто його знав, ми разом служили. Це дуже, дуже велика втрата для нас, для рідні і взагалі для всієї України. Не в силах стримати сльози лікар-анестезіолог Андрій. Він разом з Олександром служив в частині 3008. Каже, приїхав на ротацію раніше і досі не вірить, що тепер хоронить друга. Я сам доктор, все время. Пошли док, поп'ємо кофе. Ну, таке. Добрейший мужик, що можу сказати. Ну, таких людей щось забирають, війна, непонятно, що їм на хороше. Життя героя обірвалось на 35-му році. Без батька залишилась дворічна донечка. Колишні однокласники згадували, Олександр завжди був патріотом і мріяв про мирне життя. Планував зібрати всіх за одним столом. Думали з ним на 20 років зібрати вже наш клас. На зустрічі випускників, ну от, зібралися. Поховали нацгвардійця Олександра Каплінського на Алеї Слави центрального міського кладовища. Перша сесія нової Верховної Ради відбудеться 27 листопада. Так сьогодні вирішила робоча група з підготовки першого засідання. Її очолив віце-прем'єр Володимир Гройсман. Об 11-й в парламенті продовжила роботу і група депутатів, яка займалась узгодженням тексту коаліційної угоди. Після цього прем'єр Арсеній Яценюк на засіданні Кабміну заявив, що готовий поставити свій підпис під остаточною редакцією документа, запропонованого президентським блоком. Оксана Святенко знає подробиці. Сьогодні у Верховній Раді зібрались дві робочі групи. Одна з підготовки першого засідання новообраного парламенту, друга з приводу узгодження тексту коаліційної угоди. Поки що представникам п'яти політичних сил вдалося домовитись про 17 спільних реформ. Країну чекають зміни у судочинстві, правоохоронній системі, енергетиці, а також децентралізація і конституційна реформа. Чи не найбільше дискусій у коаліціянтів виникло через різність думок щодо скасування депутатської недоторканності. Хто реально сприяє? В 95% випадків ми знайшли рішення, навколо яких варто об'єднатися. Перше рішення, якщо ми говоримо про себе, ми домовилися, що ми скасуємо депутатську недоторканність. Відмову від недоторканності пропишуть у вступі до угоди. У Порошенка обіцяють, що в цю п'ятницю усі 70 її сторінок обнародують в інтернеті. Перше засідання Верховної Ради домовились провести 27 листопада. Минулого тижня президент Петро Порошенко підписав указ про введення в дію рішення РНБО про стабілізацію ситуації на Донбасі. Воно передбачає проведення низки заходів для переведення державних підприємств, установ та організацій на території підконтрольованій українській владі. Евакуювати працівників державних службовців та їхні родини, а також майно та документи мають до 1 грудня. Суддів і засуджених також мають намір вивести з територій, контрольованих бойовиками. Згідно постанови Кабміну, переїхати мають і установи, що здійснюють виплати з держбюджету. Заробітні плати та соціальні допомоги люди зможуть отримати лише на території, яку контролює українська влада, кажуть у Мінсоцполітики. Це зроблено для того, щоб захистити тих людей, які зараз перебувають на тих бюджетних установах, підприємствах,
в районах проведення АТО і бояться переїхати для того, тому що не будуть отримувати там заробітні плати і все. Ну, а ми продовжуємо випуск. У другій частині розкажемо про таке. Валькірії до бою готові. Баги розвідника сконструювали у Вінниці. Обережно ожилець попереджають синоптики та інспектори. Жінки Вінниці готові захищати Україну. Вони створили окремий батальйон і наразі опановують військову справу. Двічі на тиждень у вільний від роботи та хатніх справ час вінницьких солдатів Джейн тренують міліціонери. Берегині сімейного вогнища, які в одну мить здатні перетворитися на справжніх бійців, бачила наша Слава Зарубінська. Наталія Климова – одна з валькірій. Саме так називають себе дівчата з жіночого батальйону. Мати двох дітей зізнається. Бажання навчитися володіти зброєю виникло тому, що хоче бути готовою захистити своїх дітей. І хоч автомат важкий, та й вага бронежилету до 5 кілограмів, жінка цілеспрямована і старанно опановує чоловічу справу. Одно діло, коли ти дивишся десь на екрані, зовсім інше діло, коли ти надіваєш на себе бронежилет, береш автомат. Дуже тяжко. Мужчинам, звісно, можливо, легше, але ми, жінки, сильні, ми все зможемо. Навчати жінок азам бойової підготовки і весело, і приємно, каже інструктор Беркут. Потрібно враховувати специфіку представниць прекрасної статі. Тут і фізіологія, і відмінне від чоловіків мислення. Нет смысла женщинам идти в открытый бой. Женщина должна использовать максимум своих чар. Большой рычаг, неудобно, удобнее так. Рука не устает. Тренується жіночий батальйон вже місяць, двічі на тиждень. Використовують територію дитячого табору, який визначили у мерії. Організатори кажуть, ідея належить самим жінкам. Кожного разу кількість охочих збільшується. Дівчата кажуть, що виробляється дуже багато адреналіна, їм подобається, тому навіть носіння бронежилета, каски чи такої автомата – це ніщо порівняння з тим адреналіном, да, з тим, що вони… Ще насправді вони відчувають. Локоть убрав к себе, этот локоть себе. Автомат зробив от на таку розтяжку. І все. І тут при переміщеннях ви так от запаритесь ходити. Ви устанете. Тобто автомат у вас должен знаходитися при вас, но 45 градусів. 45 ніс. Навчаємося стрільбі, навчаємося перебіжкам, навчаємося, ну, ходьбі спеціальні, да, з автоматом. Навчаємося і як робити обшуки на блокпостах. Вчимося правильно переставляти ноги, не пригинатися, не розкладати лікті. За словами інструктора, з будь-якої дівчини за кілька місяців можна зробити повноцінного бійця. У жіночому батальйоні кажуть, до зони АТО не поїдуть. Воюватимуть лише в тому випадку, як доведеться захищати рідну Вінниччину. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». А вінницький автогонщик сконструював машину для АТО. Це автомобіль-розвідник. Він маневровий та швидкий, має два кулемети і зможе вивозити поранених з поля бою. Аналогів автомобілю у світі немає. За два тижні він буде на колесах і одразу поїде на схід. Унікальну машину бачив наш Вадим Потатуєв. Двигун, мазут, ключі. З ними весь свій вільний час проводить автогонщик Юрій Берко. Вже 3 місяці пропадає в своєму гаражі, втілюючи заповітну мрію – створити нове авто для АТО. Швидкий, надійний, всепрохідний – головні якості майбутньої розвідувальної машини. Вона чимось схожа на гоночне багі, та Юрій переконує, аналогів його творінню у світі немає. Все робить з нуля. Ми подивилися, що є у світі, як вони, що використовують. І прийшли до висновку, що треба робити з того, що у нас можна використовувати, що є в нас дуже такі розповсюджені і надійні. Ну, прийшли до висновку, що це може бути мерседесовський двигун 2,3 літра, турбодизель, без електроніки, ну, такий надійний мотор, який можна завести, грубо говоря, від батарейки. Аби не втрачати на швидкості, бронюватимуть лише двигун. По пересічній місцевості багі-розвідник може рухатись зі швидкістю 130 км за годину. При проєктуванні врахували і побажання військових. Ця багі трьохмісна, водій і два кулеметника. Один знаходиться справа, а другий сидить на моторі на поворотному кріслі. Тому що буде один кулемет наперед і один назад. І тут ще буде каркас.
він є, тільки він знятий. Це багажники для розміщення багажу, боєприпасів, для перевозки, там, якщо треба буде, де необхідність, можна сюди і раненого, пораненого положити. Орієнтовна вартість розвідмашини – 65 тисяч гривень, та Юрій вирішив її подарувати Вінницькому батальйону. Вже навіть визначився з новим власником. Ним стане один з розвідників, який зараз лікується після поранення у Вінницькому шпиталі. Як одужає, поїде на фронт на новенькому автомобілі. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». А в обласному управлінні міліції відзначили спортсменів-динамівців, найкращих представників обласної організації. На сьогодні вона об'єднує людей всіх силових структур, привітала їх з нагоди 90-річчя створення фізкультурно-спортивного товариства, згадали і останню динамівську втрату – учасника Всесвітніх ігор з неолімпійських видів спорту вінничанина Ігоря Присяжнюка, який героїчно загинув на Сході, захищаючи Україну. Спортсмени і меценати отримали грамоти, подяки та цінні подарунки. Книжковий сад з'явився на фасаді бібліотеки філії номер 1, що на проспекті Коцюбинського. Зображення створили місцеві художники спільно з бібліотекарями. Ідею та ескіз розробляли кілька місяців. Над її втіленням працювали 4 дні. Весною зображення відреставрують та покриють лаком, аби не псувалось. Будівлю прикрасили в рамках акції «Арт-інтервенція», що третій рік поспіль проводить Департамент культури та громадська організація «Лабораторія актуальної творчості». Ми звикли бачити картини в галереях, в виставкових залах, але ж на вуличному просторі дуже теж багато цікавого місця і дуже цікаво працювати, саме донести до людей, винести за межі галерей це мистецтво. І ми робимо такий напрямок сучасного мистецтва, як мурал-арт. Якась така інтрига. Для того, щоб було цікаво, бібліотеки змінюються. І змінюються не тільки внутрішньо, а й зовні. Для того, щоб привернути і увагу, і зацікавити. І створити таку обстановку, яка заохочує наших людей, читачів, підійти до будівлі, помилуватися, а потім і заглянути до бібліотеки. А де ж автоінспекція Вінниччини звертається до водіїв з проханням бути особливо обережними за кермом. За прогнозами синоптиків, у найближчі дні очікується зниження температури, сильний вітер та дощ зі снігом. А відтак неминучий ожелець та ожеледиця. Тож даївці рекомендують суворо дотримуватись правил дорожнього руху як пішоходам, так і водіям. Не сідати за кермо на підпитку, а краще взагалі утриматися від поїздок, якщо немає на то потреби. Нагадують, мокра від дощу дорога поглинає світло фар і пішоходи стають майже невидимими. Особливо у вечірній та нічний час. Тож рекомендують рухатися з безпечною швидкістю. У перші дні негоди УДАІ обіцяє збільшити кількість патрулів на дорогах. Водіям роздаватимуть пам'ятки, в яких вказані населені пункти, де найчастіше трапляються автопригоди, аби вони були обережними і не перевищували допустиму швидкість. За містом на більше 90 км. Якщо в місті дозволяється 60, але ми ж прекрасно розуміємо, що коли дорога слизька, то тормозний шлях збільшується. Тому треба вибирати таку безпечну швидкість. Краще їхати 20-30, залежно від того, наскільки слизька дорога. І якщо ще хтось не замінив гуму літню на зимову, ми в котрий раз звертаємося до всіх водіїв, що негайно замініть. І за збігом обставин, в день, коли погода кардинально змінюється, ті, хто її прогнозує, відзначають професійне свято. Нині в українській гідрометеослужбі працює майже 5 тисяч людей. У Вінницькій області розміщено 5 метеостанцій. Інформацію про погоду збирає понад 100 синоптиків, але першими це роблять на Вінницькій авіаційній метеостанції в Гаврищівці. І вдень і вночі, в спеку і холод, кожні 3 години, а то і пів, віщини погоди виходять на метеомайданчик і вимірюють хмарність, температуру повітря, напрямок вітру, інтенсивність опадів і не тільки. Дані кодують і відправляють у Київ. Там інформацію обробляють і ми отримуємо прогноз погоди. Всім хорошої погоди! Ми вітаємо метеорологів та синоптиків з їхнім професійним святом. Бажаємо гарної погоди, перш за все, вдома і не лише їм. Ну, а на цьому ставимо крапку. Прогноз погоди далі не пропустіть. Я прощаюсь з вами до завтра. Традиційно о 19:00 ми розкажемо про події нового дня.
20 листопада у Вінниці хмарно, сильні опади, можливі дощ та сніг, вітер східний 5-10 метрів за секунду, пориви 15-20, очікується налипання снігу, ожелець, на дорогах ожеледиться. Температура вночі та вдень близько 0 градусів.